Мої вітання на Суспільному. Тема дня. Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. Цьогоріч минає 35 років, як у Хмельницькому звели найбільший в області меморіал слави героям-визволителям. За роки незалежності він був вперше реставрований. Отож, яку пам'ять бережуть пам'ятники та монументи радянської доби, про це і більше говоримо сьогодні у темі дня. Гість нашої студії Андрій Попик, історик. Вітаю вас. Доброго дня. А отож, про той меморіальний комплекс, який я згадала на початку, в нас є історична довідка. Давайте подивимося. Меморіал вічної слави у Хмельницькому відкрито в травні 1983 року. Його автор – скульптор Валентин Зноба. Меморіал увічнює славу військових частин, партизанів, підпільників, які звільняли область від фашистських загарбників. У меморіальний комплекс входить 4-фігурна бронзова 7-метрова композиція, яка складається з 3 солдатів та партизана. Позаду фігур бійців – 30-метровий обеліск, виконаний в титані, попереду чаша вічного вогню. Обабіч алей розміщені стели з викарбованою на них військовою хронікою боротьби і перемог на території області, перелік військових частин і з'єднань, партизанських загонів, підпільних організацій, які діяли в краї. Отож, пане Андрію, хочу, щоб на початку ви розповіли про історичну пам'ять, про історичну цінність оцього меморіалу і про ті ще пам'ятники, які є у нашому місті. Я хочу звернути вашу увагу, що місто Хмельницький надзвичайно багато історичними пам'ятками, особливо що пов'язані з подіями Другої світової війни. Подія, яка нас сьогодні об'єднує, це День пам'яті та примирення. Ще раз нам нагадує ті трагічні події Другої світової війни, а на території міста Хмельницького, тоді назва Проскурова, вона залишила надзвичайно болючий, кривавий слід. І фактично в кожних мікрорайонах міста Хмельницького є надзвичайно унікальні, важливі історичні пам'ятки. Мікрорайон проспекта Миру, де знаходиться пам'ятник воїнам-визволителям, він дійсно відображає той великий внесок і підрозділів професійної армії, і підрозділів партизанів, які надзвичайно активно діяли на теренах тоді Кам'янець-Подільської області. Необхідно відзначити, що цей пам'ятник був побудований якраз в таку класичну період радянської доби застою, як зараз ми в історії відзначаємо, і героїзація подій Другої світової війни на той час була одним із самих актуальних завдань і входила в концепцію державної пропаганди і була таким наскріжним каменем радянської ідеології. Натомість в сучасних умовах, в сучасних демократичних тенденціях формування відкритого, вільного суспільства кожен професійний історик, громадянин, батько, батьки, які виховують своїх дітей, чітко усвідомлюють, що от на прикладі Другої світової війни можна якраз виховувати у підростаючого покоління відчуття, саме головне – це крихкості людського життя, почуття патріотизму, почуття захисту своєї батьківщини, відданості ідеям батьківщини. І саме головне – це поняття людяності і об'єднання суспільства перед глобальними такими проявами тоталітарних, антилюдських, антигуманних ідей. Дякую, пане Андрію. У нас також є сюжет. Минулого року стало питання про те, що саме оцей меморіал знаходиться вже в стані, що він руйнується і потребує оцього ремонту. Про те, яка ситуація на сьогодні, дізнавалась моя колега Ірина Аріон. Давайте подивимося про це далі у сюжеті. Це наймонументальніший пам'ятник Хмельниччини радянської доби, присвячений воїнам-визволителям. Загальна висота меморіального комплексу – 30 метрів. Меморіал слави був встановлений у 1983 році. Торік його капітально відремонтували. На це з міського бюджету витратили близько 600 тисяч гривень. Всі роботи проводили комунальники. Повністю замовлявся новий граніт на тумби, знімалися
навішувалися знову таблички. І зараз він в досить непоганому стані знаходиться, весь комплекс. Ми роки два назад замовляли дослідження, виставляли маячки, теодолітом заміри робили. І вежа, скажімо так, за останні роки не змінила свій нахил. Тоді роботи з дослідження, минулорічні роботи в нас контролює технічний нагляд, комунальне підприємство. Пам'ятник розташований в природоохоронній зоні міста Хмельницького. Із 1985 року є пам'яткою історії місцевого значення. Це пам'ятка історії у нас місцевого значення, включена рішенням обласної адміністрації 1985 року, має пам'яткоохоронний статус, перебуває під охороною держави. Звісно ж, тут повинні робити роботу спеціалізовані установи. У нас проводить управління житлово-комунального господарства всі ці види робіт міської ради. Але, на мою думку, тут повинні проводити спеціалізовані установи, дійсно організації, які мають досвід роботи з такими об'єктами. Для наших глядачів нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви також можете долучитись до розмови телефонами або на сторінці у Facebook під трансляцію. Задавайте ваші питання, і ми озвучимо їх тут у ефірі. Пане Андрію, а моє наступне питання, скажіть, як отакі монументи, ну і ті, які не увійшли до реєстру пам'яток, зокрема, ще в нас є там вічний вогонь, пам'ятник невідомому солдату, як вони співвідносяться з отим процесом декомунізації, який в нас нещодавно був на піку актуальності? Ну, необхідно відзначити, що ще указом президента Віктора Андрійовича Ющенка було розпорядження про ліквідацію пам'ятків, присвяченим історичним діячам тоталітарних часів, відповідним чином подій 1921-91 року. На території міста Хмельницького фактично такі пам'ятки були ліквідовані, відповідно, починаючи з 2014 року. А перераховані вами історичні меморіали, пам'ятки, вони фактично були побудовані і виконують зовсім іншу роль, фактично використовуючи елемент моралі, нагадують про надзвичайно важливі події в житті українського суспільства, починаючи з подій 39-45 року, якщо це події пов'язані з Другою світовою війною. А в місті Хмельницькому були надзвичайно криваві події і події національно-демократичної революції. В нас знаходиться пам'ятник, який був побудований з нагоди згадати 1500 жертв єврейського погрому 1918 року. На території мікрорайону Раково знаходиться історична стела, яка побудована з нагоди пам'яті про дії на території мікрорайону Раково в період з 1941 по 1942 рік концтабору Штатлак 355. І за такий короткий період в цьому концтаборі загинуло більше 60 тисяч бійців Червоної армії, місцевих мешканців, підпільників, громадян Радянського Союзу єврейської або циганської національності. В районі, в Славутському районі діяв найбільший концтабір на території Хмельницької області Гросс-Лазарец. І там загинуло більше 160 тисяч. І такі пам'ятки, вони є надзвичайно важливими, і я думаю, що вони є визначальними для формування історичної пам'яті суспільства. І досвід міжнародний, в мене була можливість вивчати, як такий досвід утверджується, наприклад, на території наших сусідів Республіки Польщі. Тому що там був також надзвичайно цікавий такий період після завершення Другої світової війни за розпорядженням радянського керівництва Польщі.
було прийнято рішення про ліквідацію всіх концтаборів, які діяли на території Польщі. І вони досить успішно пройшли цей етап. В 70-х роках було прийнято інша позиція, що необхідно відбудувати меморіальні пам'ятки і використовувати їх якраз, скажімо так, поєднати певний як комерційний елемент для того, щоб приваблювати туристів, так і освітньо-виховний момент. І на сьогоднішній день Республіка Польща є одним із лідерів для відвідування туристів з усього світу. Для України надзвичайно важливий досвід, яким чином зберігаються пам'ятки Холокосту на території держави Ізраїль. Наприклад, там діє унікальний і єдиний у світі такий меморіальний комплекс, як Яд Вашем. І наскільки ми знаємо, що розпорядженням Кабінету міністрів 2017 року прийнято рішення про будівництво меморіального комплексу, присвячено жертвам Голодомору 32-33 років. І, можливо, в перспективі ми зможемо і про трагедію українського суспільства в 30-х роках на таких світових трендах, сучасних тенденціях фактично розповідати всьому світу. Але сьогодні ми не можемо сказати, що на території області от проводиться така робота про по відновленню саме пам'яток. Ні, настільки я... Я би так категорично би не визначав, тому що, ну, наприклад, в місті Хмельницькому за період незалежності, за підтримки благодійної організації ХСБР, за підтримки міжнародних меценатів, місцевих мешканців, в районі першої автостанції був побудований меморіальний комплекс з нагоди вшанування пам'яті жертв розстріляного єврейського гетто. Там близько 10 тисяч ні в чому невинних мирних мешканців, мешканців міста Проскурова, мешканців в цілому тоді Кам'янець-Подільської області за надзвичайно короткий період було знищено. І надзвичайно важливий такий елемент, який нагадує нам, що ми, сучасні громадяни України, різного віросповідання, різного національного походження, але ми всі громадяни України, і трагедія, наприклад, єврейського Проскурівського гетто – це і трагедія кожного мешканця Проскурова, трагедія Грослазарєта в Славуті, чи карстові печери в Дунаєвецькому районі, де живцем замуровували людей під час Другої світової війни. І ці моменти є надзвичайно важливими. Сьогодні велику роль в підтримці, в освітньому такому тренді відіграють якраз національні общини. Мені пощастило свій час спілкуватися, наприклад, з представниками німецької общини, з представниками єврейської общини. І вони допомагали для учнів навчального закладу, де я працював, що вони відвідали той же самий Дунаєвецький район, де діти, поєднуючи як відпочинок, так і надзвичайно важливий освітній елемент, занурювалися в історичний період Другої світової війни, і фактично вони для себе робили важливі життєві висновки. Дякую, пане Андрій. Чи потрібно популяризувати історію через оці пам'ятники? Таке питання ми задали Артему Ромосюкову, він начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Який напрям діяльності зараз ми почуємо у коментарі, прошу. Ну, власне, події Другої світової війни ми не маємо права забути однозначно. І відповідно, якщо крізь призму пам'ятників брати, то у нас є ряд меморіалів, пам'ятних знаків, які однозначно підтримуються, постійно ремонтуються. Сектором охорони культурної спадщини постійно ведуться обстеження цих пам'яток місцевого значення. Відповідно, ці місця повинні бути ошатні і відремонтовані для того, щоб саме в такі дні ми могли прийти
і віддати шану мільйонам людей, які загинули у тій страшній війні. Власне, ми маємо ряд туристичних маршрутів, і коли ці маршрути пролягають повз відповідні меморіальні пам'ятки чи знаки, ми однозначно про це проговорюємо. Так, якщо ми візьмемо маршрут, який пролягає по вулиці Проскурівській від центрального універмагу до залізничного вокзалу, то там є декілька таких меморіальних пам'ятників, це Ангел Скорботи, і однозначно тут екскурсовод говорить про страшні події 30-х років, про репресії, про Голодомор. Коли ми трошечки проїжджаємо далі і там є у нас вічний вогонь, то відповідно ми говоримо вже про події Другої світової війни. Власне, по кладовищу ритуальна служба займається цими питаннями, постійно також підтримує ці могили в належному стані. Кожен воював, можливо, за свою правду, але ті люди усі однаково страждали і загинули. Тому однозначно треба ці могили підтримувати і берегти пам'ять. Тобто треба пам'ятати, щоб не повторилася знову ж таки в майбутньому така жахлива історія. Пане Андрію, ось ми чули коментар. А на вашу думку, чи потрібно через от такі пам'ятники, які є і пам'ятки, яких багато в Хмельницькій області, популяризувати історію? Ви вже сьогодні згадували про закордонний досвід і про те, що це може бути навіть комерційна складова, можливо, потрібно скласти там туристичний маршрут, який би от якраз там поєднував оці всі пам'ятки. Ну, я особисто глибоко переконаний, що потрібно. Воно відбувається. Єдине, що його потрібно поставити на сучасні фінансові, технічні, інформаційні ресурси, і це буде мати надзвичайно велике змістовне наповнення. У нас відбуваються певні такі кроки, наприклад, на території Хмельницької області в Меджибожі декілька років назад був відкритий надзвичайно цікавий музей Голодомору в такому в мультимедійному наповненні, надзвичайно важливий. Але сучасні світові тренди, вони враховують надзвичайно важливу таку рису, коли при будівництві нового музейного меморіального комплексу враховуються елементи психологічного впливу, що саме хоче, скажімо так, автор меморіального комплексу донести до відвідувачів. І це надзвичайно важливий елемент, тому що історію необхідно сприймати не просто як суху науку, там в підручнику з історії України чи всесвітньої історії, або як елемент, там подивилися ми художній фільм і от зацікавилися якимось періодом. А історію необхідно усвідомлювати і використовувати як школу життя, ця подія, яка відбулась, і необхідно в майбутньому виборювати такі рішення, виконувати такі рішення, які би або не дозволяли повторення таких трагедій, б, той кращий досвід, який був в минулому, поширювати сьогодні тільки в сучасних умовах. Дякую. Сьогодні день пам'яті і примирення, і от відбувалися сьогодні заходи на протязі дня, і пам'ять загиблих саме у Другій світовій війні хвилину мовчання сьогодні вшанували і на Хмельницькому військовому кладовищі. Як це було, бачив мій колега Юрій Курочка. Прошу далі у сюжеті. О 10-й годині десятки хмельничан прийшли до військового кладовища, принесли квіти, щоб вшанувати пам'ять жертв Другої світової війни. Пригорнив усіх живих своїх синів, як мати. У мене дідусь ветеран Великої Вітчизняної війни, і я завжди щороку приходжу сюди. Він був в останній рік, тобто йому було 17 років, коли він був учасником бойових подій, визволення дійшов до Кінецбергу. Ми пам'ятаємо жертв тієї страшної війни і, звичайно, за те, щоб люди знайшли примирення. Під час Другої світової війни 250 тисяч жителів Хмельницької області загинули у боях, 117 тисяч вивезли на каторжні роботи до Німеччини, 478 тисяч розстріляли та закатували у концтаборах. Світла і вічна пам'ять.
30 років назад у нас було учасників бойових дій періоду Великої Вітчизняної війни 60 тисяч. На сьогоднішній день у нас залишилось менше 2 тисяч таких осіб. Але в нас іще є майже 80 тисяч дітей війни, 30 тисяч учасників війни. Григорія Атаманюка призвали на військову службу у квітні 1944 року. На війні був розвідником. До перемоги солдат йшов в складі військ 2-го, а потім 1-го білоруських фронтів. Сьогоднішній день для мене означає, що це велика побіда нашого народу, народу всіх людей, національності. Побіда, яка ми одержали над фашизмом. До меморіального комплексу сьогодні прийшли і учасники бойових дій на Сході. Весні 2014 року загострилася обстановка на державному кордоні з Російською Федерацією. І наш підрозділ висунувся в Луганську область для посилення підрозділів прикордонних. Боротьба триває, триває нинішня боротьба українців також за свою землю, за своїх рідних, близьких. Завтра хмельничани продовжать вшановувати пам'ять загиблих. 9 травня в Україні відзначатимуть День перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. День пам'яті і примирення. Ми згадуємо факти не лише Другої світової війни, так? От як взагалі, якщо ми подивимося на історію і на ці різновекторні історичні факти, як сьогодні їх подавати і формувати у нового покоління цілісне сприйняття історії, аби не розмежовувати, а поєднувати? От навіть ми маємо два свята, так? Ми сьогодні згадуємо, завтра День боротьби з нацизмом, так? Процес декомунізації мав такий візуальний вплив роз'єднання. Ми можемо говорити про якусь армію там окремо і говорити, вивчати це. А от як формувати оце цілісне, нероз'єднане у нового покоління сприйняття? Ви знаєте, в цьому і є певний смак і цінність України, тому що ми надзвичайно цікаві, унікальні, я переконаний, в майбутньому велика процвітаюча європейська держава. Да, є багато історичних моментів, які, можливо, по-різному можуть трактувати мешканці різних куточків України. Але я погоджуюся з позицією доктора наук професора Ярослава Грицака, який на сьогоднішній день висуває надзвичайно важливу таку концепцію, коли він стверджує, що в вільній демократичній державі не може бути такої проблеми в історичному плані, що якась подія може роз'єднувати суспільство. Тут головна проблема полягає в тому, що необхідно надзвичайно детально вивчити всі історичні явища, які були в минулому. Тому що ми живемо з вами в надзвичайно міфологізованому такому періоді, велика кількість стереотипів, які надзвичайно часто діяли як роз'єднуючий фактор. І тому я думаю, що в найближчому майбутньому ці проблеми будуть самоліквідовані. Кожен учасник Другої світової війни, якщо він приймав участь, виходячи із ідей захисту власної батьківщини, захисту своєї сім'ї, вкрай рідко хтось приймав участь у війні з ідеєю захисту, наприклад, там керівника радянської держави Йосипа Сталіна. Кожен свідомо здійснював крок, тому що знав, що його батьківщина перебуває у небезпеці. І бійці національно-визвольного руху приймали участь у подіях Другої світової війни також з метою захисту власного краю, виборювання незалежності. Да, так сталося, що українцям не пощастило в першій половині ХХ століття вибудувати свою незалежну державу, як це зробили народи Польща або Фінляндія, які були також складовою Російської імперії. Але сучасному поколінню потрібно виходити якраз із позицій взаємоповаги. І якщо ми дійсно навчимося друг друга поважати, а не використовувати різні штучні штампи і звинувачення
в зрадництві, в якихось негативних таких рисах, а будемо виходити із того, що нам потрібно спільно будувати наш рідний дім, я думаю, що всі ці історичні суперечливі моменти будуть вирішуватись. Головна задача – необхідно, надзвичайно детально і серйозно вивчати історію нашої Дякую, держави. Дякую, пане Андрій. Це гарна нота, щоб завершити наш ефір. Дякую вам за те, що прийшли до нас. Глядачам дякую за увагу. На сьогодні це все. Зустрінемося завтра о 19:20 у темі дня.